Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Сьогодні влаштувати дитину в комунальний садочок – велика проблема, адже діток, які хочуть сюди потрапити, все більше і більше. Шляхи подолання цієї проблеми вирішив дізнатися народний контроль. Хочу я садок. Мати маленької Вікторії, пані Олена, не з чуток знає, як важко влаштувати доньку в дошкільний заклад. Каже, хоч і зареєструвалася в електронній системі, але кількість діток просто космічна. Олена з донькою 500 в черзі. Наразі ми там дуже-дуже далеко, і дитині не бачити садочка ще практично до школи. В державний садочок потрапити насправді дуже складно. Без хабаря туди практично нереально потрапити. Випадок пані Олени не поодинокий. Львів'янки розповідають, часто зіштовхуються зі схожими проблемами. Там якась помилка в електронній реєстрації. От, і переписати заяву, що він підлягає вже не в ясельну, а в молодшу групу. Та електронну заяву заповнити і велика черга, потім все одно треба піти і заплатити. Влаштувати малечу в садочок насправді непросто, адже на черзі сьогодні стоять понад 20 тисяч дітей. В управлінні освіти лише розводять руками. Радять львів'янам віддавати доньок та синів у приватні заклади. В нашому місті офіційно працює 10 дошкільних закладів приватного типу. В них функціонує 41 група. Такої ж думки і урядовці. Нещодавно МОЗ ухвалила нові правила, згідно з яких відкрити приватний садок стало простіше. Зокрема, знято низку обмежень щодо харчування та прийняття білизни. Чимало спрощень і в господарській частині. Та от біда. Навіть приватних садочків у Львові бракує. А відкрити новий не так і просто, бо бракує приміщень. Та й цю проблему можна вирішити. Я запропонував, щоб наші департаменти, які відповідають за будівництво, контролюють процеси, вимагали облаштування садочків, кімнат дозвілля в житлових комплексах. Ми будемо стежити за перебігом цієї справи і вимагатимемо, аби у вересні жодній дитині не забракло місця у дитсадочку. Уляна Бойчук, Любомир Дяк, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми, команда Народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о 20:20 на ТРК Львів. Я ніколи не дякую хабарем, тому що не хочу відчувати провини за процвітання корупції в Україні. Вважаю це принизливим і несправедливим по відношенню до чесних студентів. Тому що хочу, аби моя дитина виросла в успішній країні. Бо це взагалі не дякую. Це є перша сходинка до корупції, а корупція вбиває. Отже, і хабар вбиває. Я не дякую хабарам, бо поважаю себе.